Бог його знає, чого вони туди побігли. Да. Не пойму. Ну, то есть один кто-то двинув, і весь остальной колхоз теж. Да. От так буває у нас. Чого туди бігти було, непонятно. Да, от так. А там он ще кабель низом йде. Да. Ну там кроме сорок нічого немає. Що вони там гонять, не пойми що.